Дніпропетровщина перебуває серед лідерів по захворюваності на COVID-19. Щодня тільки у Дніпрі десятки і сотні людей стають жертвами коронавірусу. Лікарі бачать тільки єдиний вихід із цієї ситуації – це вакцина. На сьогодні в області вже зробили щеплення від хвороби 37 тисяч людей. Як взагалі мешканці Дніпра ставляться до вакцинації і чи збираються робити щеплення, дізнаємось прямо зараз. Я вважаю, що тих, хто вже переболів, смисла вакцинувати немає. А чтобы это понять, нужно просто проверить у каждого, есть ли итог болезни, то есть есть ли антитела или нет. Те, кто, у кого есть антитела, тому не нужно вакцинироваться. Чи збираєтесь робити щеплення від хвороби? Я зробив щеплення і вважаю, що це необхідно кожній людині, якщо немає побічного ніякого побічних хвороб, не знаю, там, при яких щеплення небезпечне. Хоча я думаю, що той ризик від коронавірусу набагато більший, ніж ризик від щеплення. Крім 70 років, коли буде черга, тоді і будемо вакцинуватися. А ви ще вірите у цю вакцину? Вірити потрібно завжди. Як ви ставлюся до вакцинації? Можете розповісти? Ну, поки не думали над цим. Как-то не рассматривали пока что, даже... Чи потрібна вона? Не знаю, без коментарів. Як ви ставитесь до вакцинації? Прекрасно. А ви вже робили щеплення? Ні. А збираєтесь? Да. Чому? А чому б і ні, не боюсь уколов. Вірю, хороше. А якій вакцині ви довіряєте? У нас три вакцини є, індійську, американську, китайську. Я не углублялась, ми мама зробила індійську, все в порядку. Дуже позитивно, очікуємо, коли буде доза вакцини для всієї родини. Та як ви ставитесь до вакцинації? Чи збираєтесь робити ще? Негативно. Чому? Поясніть. Не знаю, мало інформації з цього приводу ще. До вакцинації ставлюсь не дуже. Тому що, неізвісно, як воно буде через 5 років. Ця вакцинація буде діяти на людину. Тому не хотілося б. Хоча нас принудять, але я б така ж не робила. Негативно. Чому? Негативно. Ну, ми не довіряємо цій вакцині поки що. Не знаю, от чомусь так, не довіряємо. Тобто робити щеплення від хвороби не збираєтесь? Поки що ні. Тим більше, що я перехворіла, тобто в мене є антитіла. Ну, хотілося б, але я не знаю, яка буде ця вакцина, боюсь. І як я буду себе почувати. Отрицательно. Чому? Ну, тому що в мене свої бачення. Я человек верующий, знаю, что любая вакцина, она не полезна.